9 в Україні. Усі ранкові новини п'ятниці. Оглянемо разом. Я Катерина Сербкова. Вітаю. Один український військовий загинув на сході країни. Ще одного бійця поранено. Минулої доби ворог здійснив 11 обстрілів. Знову застосував і важку зброю. Неподалік Кримського, Причепилівки та Пісків гатили із мінометів 120-го калібру. На багатьох ділянках незаконні збройні формування вели вогонь із гранатометів та стрілецької зброї. 4 ворожих атаки зафіксували вже сьогодні. На передовій поновилися ворожі артилерійські обстріли. Сьогодні вночі противник застосував 122-й калібр біля Невельського. Українські військові кажуть, останніми днями загострення на передовій відчувається неабияк. Усі подробиці у матеріалі Руслана Сміщука. Стиглі та солодкі вишні, які нікому збирати на цій знелюднілій, побитій ворожими уламками та кулями вулиці, таких фруктових дерев чимало. Це околиці Мар'їнки, і лінія зіткнення тут проходить по межі міста. Наприклад, ось це вже позиції супротивника. І хоча в саме цей момент, коли ми працюємо, стоїть тиша, вона оманлива. За останні саме тиждень обстановка дуже різко змінилася, стало трішки жаркувато. Жаркувато стало не через погоду, а через те, що збільшилась кількість обстрілів ворожих. Саме противник застосовував міномети, на моїх позиціях не застосовував, але на сусідніх було досить чути. По моїх позиціях саме застосовував стрілецьку зброю, тобто і снайпера працювали і по камерах, і по бійничках, і по спостережних постах. Останній ворожий обстріл був напередодні нашого приїзду. Супротивник, як говорять армійці, добряче насипав, тобто гатили з кулеметів та автоматичних гранатометів. І доволі непогано вони по нас стріляли. Потім був певний перерив часу, і в другій половині дня знову почалися, і аж до самого вечора. Взяли, насипали, і на цьому все закінчилося. І потім пішли, ну так, поодиночні простріли кулемета з переривами певними. І, ну, по ходу працювали снайпера. Українські солдати кажуть, подібна ескалація тут вже відбувалася. І в першу чергу потерпають від таких загострень не вояки, а нечисленні мирні жителі. Вони обстріляли ось тут житловий масив. Людський, де він населений людьми, тобто, і обстріляли 100-міліметровою рапірою. Налаштування населення проти нас. Але попри щоденні ворожі обстріли, у наших оборонців із настроєм усе добре. Адже на варті тут ветерани, які із самого початку війни, як, наприклад, Костянтин, пройшли через справжнє пекло. З першої хвилі, дві хвилі мобілізації прийшов, потім в тилу послужив, зараз п'ять напереду прийшов. Хто перший раз побував, тягне. Тягне назад. Перша хвиля, 79 бригада, саме потужні ці були бої, Сурмогила, Зеленополі. З Донеччини Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». У Чорногорії затримали українських водіїв туристичного автобуса. Одного з них запідозрили у перевезенні фальшивих грошей. Зупинили автобус на кордоні з Албанією. Як розповів речник українського МЗС, завдяки зусиллям дипломатів, 32 туристи змогли продовжити мандрівку. Водія та його напарника затримали. На Дніпропетровщині майже добу шукали чоловіка, який заради помсти колишній подрузі напав із ножем на двох її дітей. Хлопчик отримав серйозні поранення. Зрештою, чоловіка таки схопили, і нині він дає свідчення у поліції, а малого рятують лікарі. Докладніше розкаже Олена Менделюк. Лишу дитина, не дай Бог. Жителі села Девладово досі не можуть оговтатися від трагедії, що сколихнула їхнє селище напередодні. Чоловік заради помсти коханні ледь не зарізав її дітей. З ножовими пораненнями швидка забрала двох малюків. Дворічний хлопчик у критичному стані. В крайньо тяжелому стані, з множественними колоперізаними раненнями в області шеї, масивною кровопотерею. Ребенка підняли в відділення реанімації, одразу там же прооперували, ревізія ран. Остановили кровотечение. Ребенку оказана вся необходимая медицинская помощь. Делают переливание крови ребенку. И першому, и другому? Ні, одному. Дідусь дітей шокований, каже, коли колишній співмешканець його доньки вдерся до будинку. Вдома були двоє дітей і сусідка, яка за ними наглядала. Чоловік силоміць утримував малечу із няною в приміщенні. Місяця 4 не жила, не вигнала. Він просто там дітей опять. Кривом рогу обворовался, его оттуда выгнали, ну и он, больше ему некуда идти, он пришел опять сюда. Говорил, что
Приїжджай сюди, говорить, или я хату взорву, у нас газ. Говорить, или я, говорить, я кого-нибудь із сім'ї твоєї, говорить, зарежу. Після скоєного чоловік утік. Майже добу його шукали правоохоронці. Обходили кожну хату, зазирали в кожну шпарину. Зрештою, надвечір знайшли. Він ховався на одному, на горищі одного із покинутих будинків. Наслід зломисника вивів службовий пес. І саме там його і затримали. Наразі він саме на цю хвилину дає свідчення слідчим, співпрацює зі слідчими. В скоєному жалкує, що скоїв таке. Сусіди про родину, в якій постраждали діти, нічого поганого сказати не можуть. Дітей частенько бачили на вулиці. Діти вхожені. А вона сама? Вона. Медики наразі не дають жодних прогнозів щодо стану хлопчика. У поліції відкрили одразу два кримінальні провадження – замах на умисне вбивство та незаконне позбавлення волі. Чоловікові загрожує до 15 років ув'язнення. Олена Меделюк, Іван Біленко, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. Колишні військовослужбовці Колумбії причетні до вбивства президента Гаїті. Таке заявив міністр оборони Дієго Молано. Напередодні тамтешня поліція повідомила, що має 28 підозрюваних. 26 із них – колумбійці, двоє – американці гаїтянського походження. 15 людей вдалося затримати, семеро загинули під час спецоперації, решту розшукують. Нагадаю, у ніч проти 7 липня невідомі увірвалися до резиденції президента Гаїті, політика застрелили, першу леді тяжко поранили. Після вбивства президента Гаїті Жовенеля Моїза Інтерпол звернувся з офіційним запитом до уряду Колумбії та національної поліції щодо підозрюваних у цьому злочині. За попередньою інформацією, ці люди є громадянами Колумбії, військовими національної армії у відставці. До 64 зросла кількість жертв унаслідок обвалу будинку в американському штаті Флорида. З-під руїн дістали тіла 10 людей. Нагадаю, два тижні тому в окрузі Майами-Дейд упала частина 12-поверхової будівлі. Під уламками досі перебувають 76 людей. До їхніх пошуків, окрім місцевих, залучили також рятувальників із Ізраїлю та Мексики. Учора влада заявила, що пошуки вцілілих припиняють, завали розбиратимуть, допоки не знайдуть тіла усіх мешканців. Повітряна куля впала на будинок у Новій Зеландії. 11 людей травмувалися. Одна особа у тяжкому стані, ще одна у середньому. Їх доправили до найближчої лікарні. Аварія сталася близько 10-ї години ранку за місцевим часом поблизу поромної дороги Морвен. Наразі причина інциденту невідома. Мерлін Менсон добровільно здався поліції. Ордер на арешт рок співака видали ще місяць тому. Його обвинувачують у нападі на відеооператора. Інцидент трапився 2019-го під час концерту Менсона в штаті Нью-Гемпшир. Після явки його відпустили під зобов'язання про належну поведінку. Менсону загрожує до року в'язниці або штраф у розмірі до 2000 доларів. 655 випадків COVID-19 зафіксували в Україні минулої доби. 12 пацієнтів померло, одужало майже 900. Найбільше інфікувань у Києві, на Одещині та Донеччині, повідомили у МОЗі. Американська компанія Pfizer разом із німецькою корпорацією BioNTech заявили про плани розпочати випробування третьої дози вакцини. Кажуть, робитимуть це, щоб посилити імунітет людини проти нових штамів COVID-19. Компанії планують оприлюднити дані досліджень у серпні і подати їх до американського і європейського регуляторів. Євросоюз визнав швейцарський ковід-паспорт. Єврокомісія прирівняла його до загальноєвропейського, який діє з 1 липня, тож Швейцарія стала першою з країн поза межами ЄС та Європейської економічної зони, чию ковідну посвідку визнали у Брюсселі. Це дозволить мандрівникам зі Швейцарії та ЄС легше перетинати кордони. Олімпійські ігри за порожніх трибун. У Токіо вирішили не пускати на змагання глядачів і від учора запровадили надзвичайний стан. Через поширення штаму Дельта в країні зростає кількість інфікованих коронавірусом. Раніше влада заборонила присутність закордонних уболівальників на трибунах, а тепер ще й місцевих. До Японії напередодні прибув голова Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах. Ігри стартують за 2 тижні. Туристи з Саудівської Аравії відкривають для себе Україну. Останнім часом на вулицях великих міст дедалі частіше можна побачити організовані групи гостей із країн Перської затоки. Чим їх зацікавила Україна? Дивіться далі.
Організована група гостей з Ер-Ріяду з цікавістю оглядає мальовничі будинки старовинного Львова. Туристи охоче фотографуються та слухають оповідки про історію міста. Їм до вподоби краса давніх галицьких пам'яток, а ще прохолода у їхньому затінку. Адже вдома, в Аравійській пустелі, термометри показують усі плюс 46. Багато хто з саудитів уже встиг побувати в Києві та інших куточках України. Зізнаються, через пандемію мали невеликий вибір, де провести відпустку. Але не шкодують і щиро вражені тутешньою красою та гостинністю. Насамперед приїхали, бо не потрібна віза, і тому що країна відкрита. І просто хочемо подивитися. Мені справді тут подобається. Тут, як у Швейцарії, країна фантастична. Їй треба трохи постаратися, щоб не відставати. Люди тут дружні, ціни хороші, і з довкіллям усе добре. Просто не відставайте. Багата і різноманітна природа, буяння зелені, історичні пам'ятки і гостинні за цілком прийнятну вартість. Ось що приваблює саудитів в Україні, кажуть туристичні менеджери. Саудівці люблять відкривати для себе нові місця. Відтоді, як ми тут, нас вразило багато речей. Природа, погода. Нам подобається місцева їжа. Вона схожа на середземноморську, більше на турецьку. Відколи перші туристи повернулися з України задоволені, охочих побувати тут дедалі більше є. І український турбізнес уже підлаштовується під нових гостей. Зокрема, готельні ресторани готують зміни у меню, згідно з вимогами ісламу. На даний момент ми почали замовляти продукти, які є сертифіковані халяль, і модифікуємо наше меню арабською, перекладаємо на арабську і будемо робити позначки в меню, які страви є халяльні, щоб вони не переживали, щоб вони могли замовляти. Попит на мандрівки до України підтримали й саудівські авіаперевізники. Від червня відкрито прямі рейси до Києва та Львова. За сміливими оцінками деяких фахівців туристичної галузі, цьогоріч щодня на наші терени прибуватиме близько 4000 гостей з Аравії. Тоді як торік загалом за добу до нас приїздило лише 3500 іноземців. Ольга Жудецька, новини, телеканал Інтер. Хорватський художник малює дивовижні візерунки на піску. Помилуватися ними можна лише кілька годин, допоки їх не змиє приплив. Що хоче донести своєю творчістю, розповість Ольга Жедецька. Дивовижні переплетіння лінії, що шикують у танок геометричні фігури. Незвичайні малюнки на омитому припливом піску в дельті річки Неретви креслить хорватський митець Нікола Фалер. Замість пензля – віяльні граблі. Ескіз майбутнього зображення тримає в уяві. На роботу має лише кілька годин, адже потім вода змиває візерунки. У скороминущості своїх витворів автор вбачає особливу філософію. Робота зникає, море її стирає. Наступного дня для малювання доступна нова поверхня, тож творчість ніколи не закінчується. Я щороку удосконалююсь. У Осі, яку звідки я родом, я теж малюю на піску. Вишуковую підходящі місцини весь рік. Такий, де рівень води падає. Це прекрасно, адже ти можеш малювати щоранку. Працює митець натхненно і впевнено. Велетенські зображення дихають спокоєм і гармонією. Ідеї та натхнення скульптор за фахом черпає з традицій сакральної геометрії, що сягає корінням у буддизм, християнство та індуїзм. На узбережжя Адріатики Нікола Фалер приїздить щоліта. Він шанований гість тамтешнього мистецького фестивалю «Дзен Опузен». На нього запрошують незвичних художників та музикантів. Сьомий фестиваль уже позаду. У ньому взяли участь 10 художників з різних країн Європи. За 3 дні ми розмалювали понад 600 квадратних метрів фасадів. Нікола Фалер щороку малює прекрасні мандали у витоку річки Неретви. І щороку він дивує нас. На наступний рік Нікола Фалер планує влаштувати власний фестиваль – дитячий. На ньому мріє допомогти малечі втілити на піску найдивовижніші фантазії. Ольга Жудецька, новини, телеканал Інтер. Українця визнали найстаршим тенісистом планети. Харків'янину Леоніду Станіславському 97. І займатися спортом професійно він почав після 90. Більше розповість Світлана Шакера. Леоніду Яковичу Станіславському 97. І на кортах Харківського університету він тричі на тиждень тренується за будь-якої погоди. А цього разу отримує найвищу нагороду – диплом від книги рекордів Гіннеса, як найстарший активний гравець у світі. Щоб оформити це досягнення, знадобилося 2 роки. Англійці вимагали скрупульозного документування, а в Україні не могли підібрати партнера-ровесника. Крайня це була дівчина 87 років від роду.
именно это организовать было сложно, и показать Динусу, что он играет наравне с теми, кто моложе его на 10, 20, 30 лет. После любого соревнования, их должно быть минимум 5 в категории 80 или 90+, последние 3 соревнования должны были пройти с интервалом меньше 1 месяца. Рекордсмен бере в руки ракетку і грає з дітьми. Малеча переконує, не піддавалися. Тренер Анатолій Дарій розповідає, його підопічного важко зупинити. Станіславський тренується вже 45 років. Я порой його уговариваю, мені не приходи сьогодні, дощ, сніг. Попробуйте у нього отобрати рюкзак, зустрічаю його в Бучі, в Києві зустрічаю з поїзда. Руку там дай рюкзак. Так, я встаньте, все. Сам Леонід Станіславський секрет свого спортивного довголіття пояснює просто. Любить життя і теніс. Я ще до 90 років грав тільки в любительський теніс. 90 лет я начал играть на мировой арене. Сначала в Киеве, потом на чемпионате мира в Хорватии, УМАГ, Соединенные Штаты Америки, Анталия, Зейфельд, Нидерланды. Ну вот, вот и весь секрет. Нормальный образ жизни, нормальное питание, любовь к жизни, не ссориться ни с кем, в том числе с соседями. На цей рік у Леоніда Станіславського амбітні плани. Перше, к чому я готуюсь, це чемпіонат світу, який в цьому році состоїться в Іспанії, на Майорці, на родині Надалі. Це його корти. Станіславський вже вакцинувався від коронавірусу, отримав 2 дози і тепер мріє побувати в Швейцарії, щоб зіграти із Федерером. Та побити ще кілька рекордів – спуститися на гірських лижах у Карпатах та стрибнути з парашутом. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини, телеканал «Інтер», Харків. Єлизавета ІІ відвідала місце зйомок найдовшої в історії британського кінематографу «Мильної опери». Серіал «Вулиця коронації» цього року відзначає 60-річчя, і нові епізоди досі знімають. Він розповідає про життя простих мешканців у невеликому містечку. Королеві показали комплекс студії разом із пабом, де частково розгортаються події серіалу. І це вся інформація у випуску. Як розвиватимуться події, дізнаєтеся вже о півдні. А мені час прощатися. Приємного вам дня та бережіть себе. We'll be right back.